Вони перевтілюються не тільки в казкових персонажів, але й чудово грають в тваринок. Вона себе не дасть забідати, вона за своє щастя, йой! І вона покаже, як то має бути. Бо дуже любить забави і дуже любить жити. Вона за кулісами звичайна лялька, на сцені ж концентровує на собі увагу всіх довкола та є частиною душі актора. Вона повинна відчувати імпульс енергетичний, думки. Вона повинна в руці це передаватися, інакше вона буде сама по собі та сам по собі. Актори театру «Ляльок» не просто працюють у своїх виставах, вони навчають дітей бути добрими, виховують чуйність та відчуття справедливості, любов до рідної землі та до свого українського. Щоб це не було агітно, не були рушнички і якоїсь агітації, а навпаки показати якісне, здорове, цікаве, і в той же час воно українське, і вони побачать, що це їхнє рідне, і це близьке для них. А ось це головний герой нової вистави «Півтори жменьки». Півтори, півтори, півтори жменьки, так сказала моя любаненька. Забуваючи про власні проблеми та життєві нагаразди, актори повністю віддаються своїм персонажам. Після вистави артисти повертаються до свого життя, а ляльки чекають на новий аншлаг у спеціальних ящиках. Ну, здається, легше вийти на сцену, якісь свої емоції показати всередині, бо ти їх відчуваєш. А інколи буває таке, актор відчуває, а лялька не показує. От. І от цьому, мені здається, така специфіка нашої роботи, що ми все передаємо лялечку. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький, місцевий час.